Нові об'єкти в центрі міста, які з'явились несподівано у понеділок, обговорюють активно всі. В основному критикують. Мова про цих лелек біля міської гімназії та вежу біля ПТУ. Що відомо? Лише те, що встановлює Олег Головійчук. Решта – фантазії коментаторів, які вже цілий тиждень змагаються у дотепності щодо цих об'єктів. Попросили Олега Сергійовича більш детально розповісти про свій творчий задум. Самі ліквідатори під час круглого столу, який проходив у п'ятницю. Тут надати інформацію Головійчуку відносно оцього моментального одного і другого пам'ятного знака, що він більш ширше може якось надати інформацію про значимість цих знаків, щоб люди всі знали, щоб не так от подивилися, підійшли і сказали, що це воно є і до чого це воно все веде. Олег Сергійович був присутнім на заході, йому надали слово. Сразу вам говорю, це не Ейфелева башня. Вона совершенно не похожа буде на Ейфелеву башню. Это моя композиція була взята, вот эта идея именно Полесской вышиванки, в вигляді з такої стели ліквідатором, висотою, я вам сейчас скажу, 1316 см, я немножко вам расскажу, почему 1316 см. И эта стела должна была стоять в Чернобыле. Чтобы вы понимали, она была погоджена с УСИМА, с администрацией президента, с администрацией Чернобыля. Им эта идея очень сподобалась. Более того, почему там появились журавли, если кто-то был в Чернобыле, а вы, наверное, все были, и музей видели. Это чернобыльский, ну, скажем так, это символы нашего украинского Полесья, это журавль. І бусил аїст лелека. Композиція не була встановлена у Чорнобилі через коронавірус, розповів Олег Головійчук. Дві треті всього робочого персоналу Чорнобильської атомної електростанції, крім тих, які роблять це зараз скотомогильник, як я там його називаю, вони були відправлені на карантинні по красній зоні. К сожалению, огромному, я не наїжджусь туди, и чтобы за неделю, извините меня, установить два таких монумента. Поэтому Владимир Васильевич обратился ко мне ровно неделю назад. Мы приняли решение, что мы будем делать аллею славы героям-ліквідаторам. Олег Сергійович просить містян не поспішати давати оцінку композиції. Щодо вежі, то на сьогоднішній день готова лише одна третя об'єкту. Сразу вам говорю, ця стела, вибрана ця стела в вигляді поліської вишиванки, зроблена. Хто не вірить, підійде до мене, я вам покажу картинку. Ця стела іменно зроблена на основі, от картина. Эта стела сделана на основании в Риге установленной телевышки. Вот ее конструктив такой. И сверху, опять же я вам говорю, в городе Коростене, вот она наша, в виде полицейской вышиванки. А вы кто-то увидите, да, я там телевидение покажу потом. Просто тяжело говорить, вы мне извините, бессонные ночи, прокляны людей в интернете, да, уши горят. Ну, приедете, посмотрите. В конце давайте придем все через 3 дня и увидите, насколько это прекрасные композиции. Я вам всем более подробно расскажу. Щодо лелек, встановлені вони біля міської гімназії не просто так, а тому що там вони більш захищені від мисливців за металом. На это место, где сейчас находится, сразу сидит охрана с кнопкой. И в любом случае это будет цветущее, прекрасное изделие. Более того, что я вам хотел посоветовать, Владимир Васильевич еще это не знает, я купил очень много цветов. Да, в этом году немножко весна запоздала. Мы все вместе с вами, ликвидаторы, вместе с детьми 4-й школы, благодаря которым они мне там очень сильно помогают, мы будем садить там вечно зеленые растения. Там все будет в цвете, красота. Наголосив доповідач на тому, що виготовив та встановлює композиції за власні кошти. Це подарунок місту. Ви ж розумієте, що ми там зробили на українському, напис «Слава героям ліквідаторам», на українському, русському, англійському, японському язикі. Чому на японському? Тому що японці – один із самих, це країна, єдина, яка нам більше всіх допомагала в світі. Понятно, чому на русському? Потому что Коростень – русскоязычный город, и пускай мне сейчас кто-то не рассказывает там анекдоты, большинство из вас говорит сейчас на русском языке. Почему на английском? Это уже дань моды, только английский язык. Почему там трезуб? А я вам говорю почему. Потому что идея была союз Чернобыль-Украины, не Белоруссии,
всеукраинская организация, громадская организация, Украины, они идеи. Вы сейчас все находитесь на Украине. И большинство, и коросты находятся на территории Украины, потому там трезуб. Поэтому прекращайте манипулировать общественностью, дорогие негодяи. Закройте свой рот и сделайте хоть собачью будку в этом городе, а потом будете говорить, что что-то плохо. Яким буде кінцевий результат, ми побачимо вже у понеділок, 26 квітня, в день річниці аварії на Чорнобильській АЕС.